На цьому місці 22-річна Оксана Музика, приїжджаючи в машині з коханим та друзями, отримала поранення внаслідок ракетного обстрілу 31 грудня 2022 року, після чого була госпіталізована до обласної лікарні. 1 січня від отриманих травм дівчина померла у медзакладі. Сьогодні у рідному селі Оксани Музики відбулося поховання. Знайома працює в обласній лікарні, і тоді, коли ще, в принципі, ніхто нічого не знав, вона написала, що привезли жінку в реанімацію, що вона без свідомості і що їй, ну, ніби капають кров. Тоді навіть її думки, це навіть в страшному сні таке не можна подумати, що це таке могло статися з нашою Оксаною. Ми з Оксаною навчалися в одному класі, ми дуже гарно з нею дружили. Запам'яталася вона мені такою мега позитивною, мега доброю людиною. Вона, мені здається, вона навіть мишечки в своєму житті не могла обідати. Вона була дуже доброю людиною. Мені навіть не віриться, що це з нею таке сталося. Вона в нас була відмінниця, вона дуже гарно навчалася, вона дуже гарно співала. Всі концерти, які в нас були в школі, вона завжди була зіркою. Вона першокласниця і прийшла до мене в клас. В середній школі, в перший клас, і до мене в музичну школу. Відразу очі світилися. Очі горіли, і вбирала вона в себе кожне слово, кожен мій рух, кожне пояснення. І енергетично ми були з нею на одній лінії, дуже близькі. Так склалося, що саме в той день. Буквально за півтори години до цієї події я теж приїжджала цією самою дорогою, цим самим місцем. Поверталася додому. І вже вибухи я почула вдома. Це було дуже страшно, але я до останнього сподівалася, що обійшлося без жертв. А потім у переписці з нашими колегами ми дізналися, що однією з постраждалих стала наша Оксанка. Ми не могли в це повірити. Оксанку знаю ще змалечку. Вона ходила у музичну школу разом з моєю донькою. А потім так склалась доля, що я почала працювати в Хмельницькому ліцеї 2-3 ступенів, і Оксанка прийшла туди навчатися у старших класах. Оля нас знову звела уже в другому навчальному закладі. У 2017 році Оксанка закінчила наш ліцей з відзнакою. Розумниця, талановита у всьому, дуже творча, організатор усіх ліцейних заходів. Чуйна, душевна, справедлива. Вона завжди приходила усім на допомогу. Вона завжди посміхалася. Це була дівчина-душа, дівчина-краса, дівчина-пісня, дівчина-янгол на землі. Тепер Оксанка Янгол небесний. Нам багато дуже людей пропонувало кошти. Ми вирішили відкрити збір на помсту за нашу Оксанку. Всі кошти будуть передані у головне управління розвідки на закупівлю дронів камікадзе. Були відкриті рахунки на картку Приватбанк, але так як ми не очікували, що буде стільки багато надходжень, Приватбанк блокує надходження, тому ми вирішили ще відкрити в Монобанк.